полуниця і румбамбар – це смачний дует. Доброго дня! Сьогодні готуємо пиріг з румбамбаром та полуницею. Триста грам ревеню, 500 грам різаної полуниці та 250 грам цукру тушкувати до м'якого стану. Продовжити варити з 20 грамами кукурудзяного крохмалю. Фруктову масу остудити. Готуємо тісто. 4 яєчні жовтки, 200 грам м'якого масла, 100 грам сметани, 7 грам розпушувач випічки та 100 грам цукрової пудри вимішати до однорідного стану. Додати 400 грам борошна, вимішати тісто. Приблизна вага тіста 880 грам. Його потрібно поділити на дві рівні частини. Одна половина буде викладатись у форму під начинку, іншу розділити на 5 рівних частин, кожну з яких поділити на 10 частин. Форму 21x25 викласти пергаментом, по формі розрівняти половину тіста. На тісто викласти охолоджену фруктову масу. Другу частину тіста, ділену на маленькі порції, викладати на начинку, формуючи довгі смужки з кружечків. Щоб поверхня була рівномірно вкрита, спочатку потрібно викласти смужки з обох сторін. Потім викладаємо смужку посередині і вже в кінці заповнюємо простір з двох сторін від середини. Випікати 1 годину при температурі 180 градусів. Охолоджений пиріг виймаємо з форми. Ця проста у приготуванні випічка гарно підходить для полуденних десертів.